Чому громадяни виходять протестувати? І як знаходять сміливість радикально змінювати політичну систему? Що змушує людей виходити на площі та вимагати у влади змін та покращень? Спочатку нового тисячоліття по всьому світові не вщухають масові протести та революції. Єгипет, Вірменія, Грузія, Туніс, Сирія, Білорусь, Україна та багато інших. У цій рубриці ми розкажемо, коли, чому і, головне, з якими наслідками відбувалися революційні події сучасної історії і які країни в них народились. У серпні 2007 року у М'янмі розпочалася шафранова революція, яка тривала до вересня 2008 року. Люди вийшли на протести проти військової хунти, яку очолював генерал Тан Шві. Протестуючи, намагалися побороти жорстокий політичний режим, який панує ще з 1988 року, а також зупинити диктатора, який призвів до економічної кризи в країні та порушення прав людей. Ці події отримали назву «Шафранової революції», оскільки головною рушійною силою протесту стали буддійські ченці, які носили шафранові мантії. Передумови. Військова диктатура та економічна криза. Місцеве населення задовго до початку шафранової революції хвилювала економічна ситуація в країні. За даними ООН, М'янма входила у топ-20 найбідніших країн світу. У цьому місцеві жителі звинувачували правління військової хунти, яка більшість бюджетних коштів витрачала на збройні сили, а не на охорону здоров'я та освіту населення. Крім того, людей обурювало різке зростання цін на основні товари на 30-40%, низький середній дохід, а також корупція в органах влади. Все це стало передумовами майбутніх масових протестів. Причини – скасування паливних субсидій. У серпні 2007 року влада скасувала субсидії на паливо, що значно вплинуло на життя населення. У результаті ціни на бензин і дизель зросли на 100%, а на зріджений газ – на 500%. Наслідок цього миттєво подорожчали продукти харчування та вартість проїзду у громадському транспорті. Населення М'янми опинилося на межі бідності. Влада стверджувала, що зростання цін на паливо пов'язано зі зростанням світових цін на нафту. Але місцеві жителі були впевнені, справжня причина – у нераціональному використанні грошей з державного бюджету, які спрямовували на розвиток оборонної галузі. У результаті в країні розпочалися масові протести. Каталізатор – поранення буддійських ченців. Перші мирні протести за зниження цін почалися 19 серпня 2007 року у багатьох містах М'янми. Влада одразу застосовувала силу, розганяла акції та заарештовувала дисидентів. Каталізатором революції стало поранення мітингувальників ченців, що є неприпустимим для буддійської країни. Це спричинило загострення революції. На вулиці вийшло ще більше людей. Ченці стали рушійною силою протесту і об'єднали навколо себе понад 100 тисяч людей. Вони мітингували проти правлячої військової хунти, яка під час мирних протестів вбивала монахів, заарештовувала активістів, здійснювала набіги на монастирі, а також всіляко знущалася з людей. Головним завданням протесту стала демократизація країни, повалення військового режиму та звільнення політв'язнів. Активні дії протестуючих були придушені 26 вересня 2007 року, а репресії учасників продовжувалися до жовтня 2008. Революція у М'янмі привернула увагу дружніх країн, Асоціації держав Південно-Східної Азії та Китаю, які були зацікавлені у поваленні політики військової хунти. Спільними зусиллями Азійського співтовариства вдалося змусити керівництво М'янми розпочати демократичні реформи, зокрема розробити та прийняти нову конституцію, а також провести парламентські вибори. Жертви. 31 загиблий та понад 1000 заарештованих. Під час шафранової революції, за даними ООН, загинула 31 людина. Декілька сотень людей побили, більше 1000 були заарештовані військовою хунтою. Наслідки. Військова хунта залишилась при владі, але була змушена провести реформи.
Шафранова революція у М'янмі не зазнала успіхів. Військова хунта залишилася у владі, але під зовнішнім тиском розпочала повільні демократичні реформи. У 2008 році влада прийняла конституцію, згідно з якою у новому парламенті 25 впливових місць займають військові, а решту – опозиція. Втім, за результатами парламентських виборів, проведених вже за новим законодавством, військові все-таки продовжували грати головну роль у політичному житті М'янми. А голова військової хунти Тан Шві, який жорстоко розганяв протест, і надалі керував країною до 2011 року, поки не пішов у відставку. Вибори у 2012 році і переобрання парламенту та лідера держави пришвидшили демократичні перетворення і дали надію на зміни Україні. Але 1 лютого 2021 року у М'янмі відбувся переворот, і військові знову захопили владу.